В середу, 29 січня, мера Мелітополя Сергія Вальтера приведуть до зали суду під конвої. З таким клопотанням до Мелітопольського міськрайонного суду звернувся процесуальний прокурор Денис Корх, і представники Феміди його задовольнили. До того ж, сьогодні був оголошений висновок судмедекспертизи, яку Сергію Вальтеру проводили з 14 по 22 січня. Незалежні експерти встановили, що стан здоров'я підсудного мера дозволяв йому з'являтися в залі суду під час проходження лікування у лікарні. Тим не менш, навіть сьогодні Сергій Георгійович на засідання не з'явився. Подробиці резонансного процесу дивіться далі у сюжеті. Згідно з даними лікарів кардіохірургічного відділення обласної лікарні, орієнтовний термін лікування Сергія Вальтера спливає 28 січня, тобто завтра. Крім того, судмедексперти дали висновок, що підсудний мер Мелітополя не потребує хірургічного втручання, має середній стан тяжкості захворювання. Його основний діагноз – гіпертонія, якою, до речі сказати, за різними даними, страждає 40% дорослого населення в світі, а в Україні – кожен третій. За висновком експертів, Сергій Вальтер міг і може з'являтися в залі суду та відповідати на питання суддів під наглядом медичного працівника, який при необхідності може терміново надати йому допомогу. Але до суду мер так і не прийшов, не дивлячись на те, що про проведення сьогоднішнього засідання його сповістили і не раз. Більше того, Сергій Вальтер не надав до суду жодного пояснення своєї відсутності або клопотання про перенесення засідання. Така поведінка підсудного змусила прокурора Дениса Корха звернутися до суду з клопотанням про те, щоб Сергія Вальтера доставили до зали суду приводом у супроводі співробітників ОБОПу і медичного працівника. Клопотання прокурора підтримали постраждалі. На розсуд суду залишили інші підсудні. Проти приводу Сергія Вальтера виступили адвокати мера, інший підсудний, колишній заступник Сергія Вальтера Олексій Козлов, та його захисник. Сергій Коломієць в своїх запереченнях був вже не такий багатослівний і сказав так. Мой подзащитний знаходиться на лікуванні в кардіологічному відділенні. Як можна його доставляти приводом? Що за срочність така? Почему в пожарном порядке надо приводить? Он же еще не преступник. Суд не вынес приговор. Інший захисник Сергія Вальтера Олег Зубов теж заперечував проти примусової доставки свого поважного клієнта до зали суду у супроводі УБОПу та медиків. На погляд адвоката, це буде виглядати як шоу. Ваша честь, якщо працівники міліції будуть його доставляти, це вже емоціональна перегрузка. Участие в судебному засіданні – це теж емоціональна перегрузка. Я не вижу смысла тащить сюда аппаратуру для того, чтобы измерять ему давление и какие-то капельницы, чтобы устраивать шоу. Поэтому нужно суд отложить до 29 января. А если будет продолжаться заболевание Сергея Георгиевича и необходимо будет стационарное лечение, то я считаю, что его неявка в суд будет носить уважительную причину. Захисник Леоніда Василенко сказав, що Сергій Вальтер не та персона, яку потрібно доставляти приводом. Але суд був іншої думки і постановив таки доставити на наступне засідання обвинуваченого у кримінальній справі мера Мелітополя під конвоєм. До речі, сьогодні Віктор Фомін зробив попередження іншому обвинуваченому у справі Мелітопольського організованого злочинного угрупування – колишньому заступнику Сергія Вальтера Олексію Козлову. Той виїхав за межі Мелітополя і сказав суддям, що нібито його відрядження було пов'язане з сімейними справами. Але суду стало відомо, що причина виїзду Олексія Козлова ніяк не була пов'язана з сімейними справами. Тому обвинуваченому Козлову суд заборонив до кінця розгляду справи залишати межі Мелітополя.